Дієвою і ефективною визнано програму енергозбереження в Пирятинському підрозділі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Новий твердопаливний котел забезпечує теплом приміщення та економить кошти. У 2015 році районною та міською радами за поданням районної державної адміністрації та Державної служби з надзвичайних ситуацій було виділено кошти на модернізацію системи опалення Пирятинського підрозділу. За вартості котла 85 тисяч гривень вже сьогодні є економічно обґрунтований результат. В цьому пересвідчилися голова районної державної адміністрації Олег Куча та міський голова Олексій Рябоконь. Хочу відмітити в першу чергу роботу вашого керівника, тому що його наполегливе, знаєте, так, розуміння того, що потрібно тепло в вашому, скажімо так, об'єкті, в вашому адмінкорпусі, в гаражах вашої служби, то він звернувся в міську раду, так, звернувся в районну раду з листами. І дякуючи депутатам міської ради, депутатам районної ради, вони віднеслися з розумінням і підтримали пропозицію вашого керівника Юрія Володимировича Клименка, щоб встановити сучасний твердопаливний котел. Тому що твердопаливний котел зараз на слуху, на часі, це економія, енергозовий енергоресурс, який може забезпечити, і все інше. І хочу відмітити, зараз ми знаходимося в теплому, вільному приміщенні вашого підрозділу. І особисто вам, всьому колективу, хочу подякувати за вашу службу. Я радий, що нам це вдалося, я радий, що насправді щось таке добре зроблено для вас, для людей, які роблять свою справу, професійно, віддано. Вітаю вас, дай Боже, щоб у вас все складалось гарно, щоб фінанси, все-таки фінансова сторона вашої діяльності покращилася. Ну а те, що ми зможемо робити далі, я думаю, зараз спільно ми порозуміємося і далі будемо продовжувати те, щоб сприяло розвитку і вашої організації, і покращенню роботи. Маємо нагоду порівняти витрати. Дрова на опалення коштує 25 тисяч гривень, за умови використання природного газу – 270 тисяч. В черговій частині та службових приміщеннях забезпечено визначений нормативами тепловий режим.